у нас в різного роду навчаннях напротязі цього місяця приймало і приймає участь біля 10 тисяч резервістів оперативного резерву першої черги. Зараз ми спостерігаємо, задіємо бригаду, яка була комплектована резервістами другої черги. Це для новостворених бригад. Новостворені бригади – це люди трошки старше за віком, і які мають, скажімо так, меншу підготовку, порівнюючи з оперативним резервом першої черги. І от іменно в цьому році ми зробили перший такий експеримент. І, як показує вже спостереження за дією бригади, вдалий експеримент. І дійсно бригада, я думаю, по завершенню навчання буде боєздатною і спроможною виконувати завдання, які на неї будуть покладатися.